Привіт, я Дмитро, ви на каналі Orkov.net. От і прийшла черга до Flarm F4. Завдяки нашому гостю. Дякую. Він до нас приїхав на, я маю на увазі Flarm, приїхав до нас на тюнінг. Але ми попросили дуже чемно і нам дозволили його оглянути, розібрати, а вже потім тюнінгувати. Що ми маємо? 11,5 дюймов ствол, 8-й твіст. По матеріалу ствола нічого ніде не знайшов. Я маю на увазі ані в українського виробника Фларма, ані у його прототіпа, він же протеже зі Словаччини в Grand Power, нічого про матеріал ствола не сказано. Сказано у словаків, сказано 93-10 лічина затвора, 86-20 матеріал рами, 70-75 алюміній. Про матеріал ствола нічого не сказано. Будемо вважати, що 41-50, хоча десь я зустрічав інформацію, не згадаю вже де, про 31 хроммолі ванадіум 9. В принципі, same, 41-50. Безумовно, він упрочнений. Не будемо. В Словакії написано, що він азотований. Коротше, упрочнений. Все, як у всіх, в принципі. Тому що і сталь, в принципі, те, що називається, схожа. І матеріал ствола, коротше, упрочнення таке саме, як, в принципі, у всіх. Сталюка ствола теж плюс-мінус, як у всіх. Будемо вважати 41-50. Так, далі. Що далі, Паша? Теоретична частина, чи будемо розбирати? Трошки теорії давай. Трошки теорії. Але не багато. Ти, якщо що, мене останавливай. Значить, що ми маємо? Чим вона вирізняється? Безумовно, це 11,5 ствол і, безумовно, це поршнева арка у нас. Вона, знову ж таки, не в Європі, а у нас позиціонується як схожа на те, як робить свої поршневі арки Heckler Koch. Що я можу сказати? Теоретично по компоновці схоже, але зважайте на те, що мені, наприклад, у порівнянні з Heckler & Koch, я його бачив отак от, щоб розібрати його, я його бачив один раз і давно, але цього було достатньо, щоб зрозуміти, що, наприклад, оця ось пружина, Паша, будь ласка, що пружина поршневої системи у нас, в принципі, не зовсім схожа на Heckler & Koch. В мене виникає питання, що буде з цією пружиною, якщо вона буде забиватися мусором, пилью і грязю? Наскільки вона буде працювати, якщо сюди потрапить бруд? А зважаючи на те, що наш шановний гість вже модифікував цівку і відповідно зверху вже зроблена, фрезерована М-лок отвори, одразу виникає... Одразу це питання, як кажуть, заіграло новими красками. Паша, а ну, покажи нам оцю пружину зверху. З рідною цівкою, немодифікованою цівкою. Тут в нас йде планка Пікатіні на всю довжину. Але у будь-якому випадку, навіть якщо б ми тут нічого не фрезерували, все рівно виникає питання, що буде з пружиною, коли от сюди потрапить бруд. Тому що... Дивіться, ну як би там не було, і хто б що не казав, а зараз майже вся зброя у нас в країні, я маю на увазі АР-платформа в калібрі 223 і вище, вона уявляється як така, що ну, буде воювати. А ця зброя у нас, правильно, буде воювати. Да. Відповідно, питання ми до неї ставимо саме такі, які виникають під час бойових дій. Підвищений бруд і питання. Так, давайте тоді пройдемось по самому цікавому, да, чим вона вирізняється. Це у нас цівка, це у нас поршнівая, відповідно у нас затворна група цікава, і що ще? І ще один момент. Одразу на нього відповідає, тому що всі, окей, я бачив, що люди кажуть, а що це таке, а як це працює, і всі отак от заговорчически починають водити глазами, типа всі розуміють, но нічого вслух сказати не можуть. Значить, Паша, будь добр, одразу відповідає на питання.
Я попав в нього чи ні? Майже, в я дырочку, да? Думав. Ну, рядом видно її. Окей. Оцей отвір. А що це таке, для чого це потрібно, Паша? Питання. Я теж так думаю. А що це таке? Чисто теоретично. Цей отвір сверлиться в тих ловерах, які використовують, тут встановлюється шептало автоматичного вогню. Я ще ніколи не стикався і не бачив ті фларми F4, на які би спробували встановити шептало автоматичного вогню. Чомусь мені здається, що в принципі це те саме, що і з позначками отут, з позначками автоматичного вогню. Мені здається, що це, в принципі, маркетинговий ход. Я думаю, що вона сверлена так, що, в принципі, її не можна використовувати. Хоча всередині, теоретично, знову ж таки, та що ж такое? Теоретично, всередині ловер розсверлений так, що його можна використовувати для шептала автоматичного вогню. Але ще раз, на мою думку особисту, я не стикався з переробленими, але на мою особисту думку, все ж таки, напевно, це маркетинговий ход. А, ну і як мінімум зараз от в такому вигляді це ще один отвір для бруду. Правильно? Да. Зробити з ним вже нічого не можна, тільки ж чимось там забіть, закліпати. Тому, панове, якщо в когось був досвід, пишіть в коментарях. Але я свою думку висловив, я думаю, що це прям чисто маркетинговий ход. Сама по собі гвинтівка, значить, зараз теоретична частина. Амбідекстерна, доволі зручна. Де наш магазин? Скидання затворної затримки. Скидання магазину. Все це під лівшу, під правшу. Дуже зручно, питань ніяких не виникає. Перше питання чисто практичне. Що я вам раджу? Гвинтівка прийшла абсолютно нова. 2-3 дні після купівлі. Перемикач, он же переводчик огня, я вам раджу одразу встановлювати на лактай. Тому що коли її, а я її безумовно вже розбирав, коли я його розбирав, цей карабін, в перший раз, ну, зовсім не закручено було. Ми потім це все на лактайт зафіксуємо. Зовсім було, ну, зовсім слабко, тому я кажу ще раз, фіксуйте на лактайт, щоб потім не загубити свій перемикач вогню. УСМ. Гарний УСМ. Мені дуже сподобався. Він короткоходовий, він одностейджовий, він корпусний, прям класний. Там написано, я маю на увазі в ноутбуці, в інтернеті, що він тімні. Ну, ми його знімемо, розберемо, щось мені підказує, що це не тімні. Але сам по собі УСМ прям причудовий. Все це відео буде складатися так. Це треба було спочатку сказати. З плюсів, мінусів, здивувань і питань, ну, а навіщо деякі речі зроблені, тому що я, в принципі, не розумію. Давайте з тих речей, які я не розумію. Цівка. Хорошо, модно, неожиданий варіант кріплення, але у мене виникає перше питання. Паша, продемонструй. Давай зафіксуємо його так от. Гвинтівці 2-3 дні, так? Да? Гвинтівці 2-3 дні. Цівка вже гуляє. Це можна виправити. Як ми це робимо, Паша? Натискаємо. Повертаємо. І знімаємо її. У нас виникає перше питання. Цівка знімається для того, щоб ви могли чистити, обслуговувати та регулювати газ в вашому газблокі. Що ми бачимо під цівкою? Ми бачимо стальну. А де магнітів, Паша, будь ласка? Угу. Вона взагалі стальна чи ні? Зараз перевіримо. А? Зараз перевіримо. Гаєчка ствола у нас. Стальна.
Ми маємо стальну, Паша, зніми, будь ласка, стальну рифльону гайку ствола. Нам пропонується періодично, не буду казати регулярно, але періодично знімати, встановлювати, знімати, встановлювати. Це сталь, це відповідно у нас алюміній. Що у нас буде відбуватися під час того, як ви будете... А там, до речі, вже я більше не буду. Там вже невеличкі сліди є. А? Це після фрезу залишився ще стружка. Да? Окей. Ну, у будь-якому випадку. Ви розумієте, да? Сталь, рифльонна сталь по алюмінію, це буде проблема. Як пропонують вирішувати цю проблему? І от, щоб прибрати оцей люфт, який я показав спочатку, як пропонують це вирішувати? Наступним чином. Паша? Отут у нас речаг, яким ми замикаємо цівку, фіксуємо, стягуємо. З протилежного боку, відповідно, у нас є болт, який допомагає усилля затяжки регулювати. Значить, як це працює? Зважайте, там ліва різьба. Тобто ви для того, щоб його притискати, вам потрібно його відкручувати. Значить, беремо у нас отакі от є приблуди від пістолета Макарова. Натискаємо і намагаємось ощущение, блядь, предлагают это делать так, чтобы это было комфортно. Наверное, никак. Вот таким чином. О! Вот таким чином вы регулируете зусилля затискания. И теоретично це має допомогти. А, ну, в принципі, краще, да. Якби, да? Да, набагато краще. Наступне питання до цівки. Я не сильно предвзято? Ні. Поки що ні, да? Наступне питання до цівки. Паша, снімі, пожалуйста. Як ми позиціонуємо цівку з планкою Пікатіні, на якій в нас буде встановлена мушка, відносно апера, у нас є як мінімум два отаких от виступи. На мою особисту думку, вони трохи замалі для цівки, яка буде зовсім регулярна, ну вона передбачається завдяки оцьому простому, в принципі, так, я абсолютно погоджуюсь з виробниками, абсолютно простий, зрозумілий варіант її демонтажа. І от зважаючи на простий, зрозумілий і зручний варіант демонтажа, мені здається, що ці виступи, вони трошки будуть пошкоджуватися через те, що ви будете її туди-сюди, туди-сюди. І питання виникає наступне. Коли вони оці виступи розоб'ються, яким чином ви будете позиціонувати свою цівку відносно апера, відповідно вашу мушку, відносно вашого цілика, який встановлений на ловери? Це друге питання. Можливо, в когось є відповідь. Прошу панів в коментарі. Наступне питання. Як розібрати, отак от у нас в такому положенні у нас гвинтівка, ну, умовно кажучи, бойове собране положення. Як ми розбираємо гвинтівку, Паша, повністю? Підказую. Я не зрозумів, що ти маєш на увазі. Витискаємо. Ні, ну там зрозуміло, да. А як там нажати? Ну, треба... Витискаємо. Витискаємо заднік. Блін, це так неудобно. Тепер я зрозумів, що ти маєш. Я зрозумів, що ти маєш на увазі, да. Витискаємо задній пін. Ось то, щоб від... Покажи. Щоб цівку не... Як витиснути передній пін? Багато хто мені скаже, ну ти лисий і нудний, ну що там сложного, да? Нажимаєш кнопочку, отодвигаєш рычаг, нажимаєш,
і знімаєш. Все логічно. Єдине питання. А в этот момент у нас цевьё с вами смещается или не смещается? Смещается. Ну, тобто, сама по собі задумка... Ага, она мне на задержке стояла. Да. Сама по собі задумка класная. Але, ну, її реалізація, як на мене, ну, як варіант для монтажа-демонтажа цівки, прям отлично, все хорошо, питань немає. Але як варіант для функціонального демонтажа, для того, щоб постійно регулювати, чистити газблок, ну, таке. Наступне питання. В середину перейдемо потім. Наступне питання, яке виникає. Ми з вами знімаємо нашу з вами цівку не тільки для того, щоб чистити газблок, а й для того, щоб його регулювати. Та що ж таке? Робиться це наступним чином. Ви знімаєте цівку, дійсно доволі зручно. От, до речі, я її закрутив так, щоб вона не болталась, і знімати її стало важче. І вона зараз вже ще більше трьоться у шероховату гайку ствола. Ну, такий собі варіант. Значить, як це робиться? Ми маємо з вами газблок, який ви провертаєте. Паша, будь добр. Який ви провертаєте, і він фіксується всередині паза цівки. Він квадратний, отвір в цівці теж квадратний, і він там абсолютно нормально фіксується. Але регулювати газблок без демонтажу цівки неможливо. Виникає питання. Якщо ви... А, знову ж таки, до речі. Якщо ви будете знімати дульник, класний, отличний дульник, мені дуже сподобався. Якщо ви будете знімати дульник, майте на увазі, він зафіксований на фіксатору різьби. Тобто для того, щоб його демонтувати, потрібно його гріти. Просто тягнути його не потрібно. Нічого не вийде. Вон, бачиш, там навіть всередині видно. Нагріли горілочкою, ну не газовою в смислі. А, блін, порвав. Значить, для чого я це роблю? У мене виникає наступне питання. Що ми будемо робити, а ми ж будемо використовувати її з глушником, правильно? Ми знаємо варіант рішення, але все ж таки. Що ми будемо робити, коли у нас встановлений отакий от чудовий глушник від стіла? Я не буду його накручувати, тому що різьбу потрібно почистити перед тим, як накрутити. Провал перчатку, фік з ній. Як зняти цівку для того, щоб почистити, обслужити або відрегулювати газблок. Паша, ваші варіанти. Демонтуєш глушник. Демонтуєш глушник, цівку. Демонтуєш цівку, чи чистиш. Регулюєш, чистиш, монтуєш назад. Монтуєш назад. Ну, такий собі варіант, як на мене. Значить, який... Угу. Коряві перчатки, криві пальці. Між іншим, не забудь сказати про акцію на глушники від зберігання. Обов'язково. Значить, який варіант у нас для того, щоб використовувати глушник на цій зброї? Ми встановлюємо полум'я гасник. Наприклад, від зброєра, до речі, на які у нас зараз акції. Після цього встановлюємо на нього все. Але скільки такий глушник коштує стіловський, який нез'ємний? Ну, там в залежності від моделі, але ну, від 10. Скільки? Оцей від... щось трошки більше 10. Гривень, так? Да? 11,5, здається. Гарний газорозвантажений глушник. 10-11 тисяч. Для того, щоб придбати глушник з фастом,
оцей зброярівський там 20, біля 20 тисяч. Відповідно, а без нього ніяк. Це буде зовсім незручно використовувати ваш Фларм F4 без отакого варіанту глушника. Ми будемо на нього встановлювати, де наш глушник? Отакий от фінський варіант глушника від компанії Saima Steel. Безумовно, він також на бистросйомі. Тільки таким чином можна знімати, регулювати газблок. Про пружину я вже казав, да? Про пружину? Про да. Те, що забрудниться, да? Ну так, да, про те, що да. Може забруднитися, що з цим потім да. робити, незрозуміло. Сам по собі регульований газблок, ну, він дійсно по компоновці схожий на Heckler Koch. Ну, але тут запчастин більше. Ну, компоновка, абсолютно принцип роботи той самий. Що мені дуже сподобалось, це те, що... Паша, оцей от отвір, будь ласка. Який? А, зараз. Давай розберемо його спочатку. У нього посилений вход в апер. Що я маю на увазі? Оце от місце, будь ласка, да? Там, де в апер входить поршень, воно посилене сталевим кільцем. Це прям вообще класно, тому що, наприклад, нинішні набори від Adams Arms, вони взагалі не передбачають туди ніякої вставки. Вважається, що все нормально, по алюмінію ось прям буде дуже хорошо, добре рухатися, ніяких проблем вона не створить. Тут у нас стальна вставочка, все прям отлично. Ну, тут нема нічого такого цікавого, все це зроблено надійно, все це зроблено безпроблемно, розбирається абсолютно. Прошу вас, Павел. Розбирається все просто, чиститься, ну, добре, нормально зроблено. Це самостійно зроблена нормальна річ. Навіщо постійно казати, що це зроблено з Heckler-Koch, тому що це виникають питань, виникає спокуса дійсно це порівняти. І ну, порівняти це з Heckler-Koch, порівнянь таких не витримує. Блін, перчатки ці. Поймали, Пашу? Так. Да. Взагалі чудово. Далі. Йдемо далі. Про це сказав, про це сказав. Значить, затвор і лічина затвора. Безумовно, він підпружинений, як і у будь-якої зброї, яка робиться з поршневою газовою системи, він підпружинений. На мою особисту думку, я ніколи в цьому там не намагався розібратися, на мою особисту думку, через те, що тут нема оце звичайна DI, да, система, затворна група, через те, що тут нема кілець, якби у нас не було пружини, то відповідно наш з вами затвор отак би не стояв, а просто би болтався. Ну, всередині я маю на увазі. Його б і незручно вставляти було б, і... Ну, коротше. Нормально, да? Вон у нас підпружинен, все, у нас в принципі працює, так все працює приблизно таким самим чином, як і звичайна DI-система. Відносно поршневих арок. Що я хочу вам сказати? Паша, давай. Отак от, і зараз підснімемо чуть-чуть. На мою особисту думку, знову ж таки, якщо сперечатися або коментувати, прошу до нас під відео. Мені більш надійною здається DI, теоретично, як сама по собі система. Через те, що
у нас газ, який потрапляє всередину нашої затворної рами, він починає штовхати затвор відносно апера і відносно барел екстеншена і ствола, і буфера по одній осі. Паша, отак от. От газ потрапляє всередину і вже по одній осі вмісті з буфером, стволом, апером, оце все починає штовхати в одній осі. Я зрозуміло поясню? Так. Да. Що ми маємо, коли у нас поршнева? У нас отак от це все упирається і починає не отаким от страшенно, страшним чином, але все рівно от він штовхає і починає раму чуточку перекашувати. Мені здається, що так надійніше. Знову ж таки, коли у нас газ потрапляє всередину, то через наявність там всередині кілець, він у нас починає штовхати все це отаким чином. Він штовхає, відштовхує раму назад, личину вперед, що допомагає страгувати личину відносно бойових упорів. Я одразу дивлюсь на Пашу, щоб побачити, чи зрозуміло, чи не зрозуміло. Паша, зрозуміло? Дуже. А? Не дуже, да? Ще раз. У нас є личина, яка сидить внутрі муфти бойових упорів. Коли ми її штовхаємо сюди, ми просто сриваємо личину і вириваємо її із муфти бойових упорів. Коли у нас є DI-система, у нас газ потрапляє всередину, штовхає личину сюди, а раму туди. Тобто він не відштовхує личину в муфті бойових упорів, він просто допомагає їй більш лагідно, скажімо так, страгувати. От саме через такі дрібниці працює що те, але мені от, ну, через такі дрібниці мені більше подобається класичний DI. Напишуть, що лисий, нудний. В будь-якому випадку напишуть. Окей. Йдемо далі. Якість виробництва апера-ловера на висоті. Питань в мене немає. Окрім цього незрозумілого, абсолютно непотрібного отвору, який створює у вас, ще раз кажу, якусь таку примарну думку про те, що це можна зробити, що з цієї гвинтівки можна зробити фул-авто, функціонально ніякого навантаження цей отвір не несе. Більше того, навіть якщо ви задастеся метою робити, знайдете шептал автоматичного огня, пам'ятайте, що з штатним USM все рівно нічого не буде працювати у фул-авто. Вам потрібно буде також фул-авто USM. Але мені щось здається, що це працювати не буде. Далі. USM. Прям красиво, прям хорошо, прям мені подобається. Він... Так, давай ми його, напевно, знімемо. Корпусний USM, зараз подивимось. Він зроблений таким чином, що тут він витискається, прибирається будь-який люфт блока USM відносно ловера, дуже красиво, ну, тобто класично, але дуже добре зроблено, мені такий варіант подобається фіксації. Тобто, якщо я зараз буду намагатися, не відкрутивши нічого, буду намагатися його демонтувати, то в мене чисто теоретично нічого не вийде. Через те, що він всередині впирається гужонами, я їх зараз покажу, впирається гужонами в, бачите, от зовсім важко йде. Не буду його насилувати, тому що це неправильно. Отут є всередині, ладно, зараз дістану, потім Паша зніме. Є два гужона, які після встановлення і встановлення всередину і встановлення вісі, да? Вони його фіксують, прибирають увесь люфт. Так, все, все. Значить, знімаємо також переводчик огня, тому що все рівно будемо міняти ручку. Бог послав нашому F4 ручку від компанії MacPool. Будемо її міняти. Штатна ручка. А чому вирішили міняти ручку?
Места нету для... Для пенала, да? На этот масло, так сказать. Ну, типа, баночка. Плюс, ну, эргономично, неудобно. Макпул заручнейший. У человека рука разная. Мне подобается Макпул. И, если не ошибаюсь, там тут больше, чем 15. Вот тут, да. Так, где наша отвертка? Вся фурнитура на F4, вся вона дюймова, відповідно, всі ключі для її обслуговування також потрібні дюймові. Окрім винта в ручки, він під пласку викрутку. Що? Це переводчик вогня. Обов'язково. Обов'язково страйковський, все встановлено. Окремо головна біль – це приклад. Зараз ми до нього дійдемо. Подивимось на ОСМ і потім підемо до прикладу. Тому що там теж багато цікавого. Так, ручку в бік. Пін запобіжника. Запобіжник. І виймаємо ОСМ. Беру свои слова обратно. Снимай. Темный. А ты сказал. Ну, блин. Я его просто не вынимал. Понимаешь? Вот эти два, покажи, будь ласка. Вот эти два гужоны, они отвечают за то, щоб коли ви встановили його всередині, ви витискаєте, і він там фіксується максимально, от, чітко фіксується всередині вашої ствольної коробки. Дуже гарний ОСМ. Короткоходовий. Кіло 300, да? Скільки ми там наміряли? Кіло 350. Кіло 350. Блін, не промолчу. Мені здається, що це все ж таки не під війну. Ну він от настільки він все ж таки більше до спорту. От этот короткий ход, легкий спуск. Класний ОСМ. Він був класний, коли я думав, що він зроблений в Словакії, а коли він дійсно виявився тімній, взагалі чудовий. А, тут знаєте, тут ще теж Grand Power написано, так? Окей. Все. Так, тут більше питань в мене нібито не було. Чи були, не пам'ятаю вже. Пішли далі. Значить, приклад. Паша, зніми оцей чудовий люфт прикладу. Я ніколи не розумів бажання великих виробників зброї або якоїсь іншої продукції, да, там автомобільної, наприклад, ну, зброї. Давайте так, не будемо аналогії проводити, зброї. А ніколи не розумів бажання зробити там приклади, ручки самостійно. Ну, навіщо? Оце і не... Що це у нас? МФТ-шний, як він там, мінімаліст? Ну, похожий. Ну, він дуже схожий, але так, ти його так от береш в руки. Та що ж натикали кнопок? Ти його, зняв його добре, так? Да? Да. Ти його береш в руки і розумієш, що ну ніфіга, це не мінімаліст. Це схоже на, як воно там, це так, турецьке? Та BMC, там... DLG, якось таке... там. А? DGL. Можливо. Він, от він в такому вигляді, він дуже схожий на турецький, недорогий, щоб не сказати, дешевий варіант прикладу. І це трохи, от, ну, трохи дисонує з загальним виглядом зброї. Вона, от саме цей приклад, він її робить візуально трохи дешевшим. До того ж, беремо оригінальний макпулівський ремінь з оригінальною макпуловською антапкою. Паша, прошу вас, знімаємо. Значить, з правого боку. Не тримається антапка. З лівого боку вона не фіксується. Все. І
А там, да, зараз. Приклад зафіксований таким чином, що він зафіксований на останнє положення. Отут-от. На останнє положення ви навіть через оцей отвір можете бачити, да? Те, що в принципі все. От далі вже прикладу немає, труби немає. І зважаючи, от бачите, все, отут закінчується труба. Зважаючи на його загальний, називаємо це, стан, щось мені є великі сумніви, що це буде нормально працювати. Ну, от саме цей приклад. Ну, прям все нічого, а приклад прям аж виділився. От саме це я маю на увазі, коли кажу, що не розумію бажання виробників зброї тієї ж саме. Навіщо він? Наскільки я розумію, там написано на сайті, що це їх власне виробництво. Ну, нафіга? Ну, візьміть мінімаліст. Ну, гарний приклад, він гарно тут встановлюється сюди. Зброя буде виглядати з ним абсолютно гармонічно, красиво буде виглядати. Ні, от це от Коля, я не знаю, там, чи на відео буде зрозуміло, якої він текстури і візуальної, як він. Ну, Паша, як це виглядає? Фігово. Дешево. Це виглядає трохи дешевше. Трохи дешево. Тому ми будемо встановлювати, да. Нам привезли під нього. Отакий от чудовий приклад Strike Industries, мінімаліст також. Ну, умовно мінімаліст. І будемо міняти під нього трубу теж на Strike Industries. Отак це буде виглядати. Далі, що ми будемо з ним робити? Оцю, я знаю, гарне українське слово, недолугу. Оцю недолугу торцеву планку ми будемо з вами міняти на... Де? На капець какую класную. Просто, ну, от это мой топ. На Strike Industries торцевую планку. Офігенна річ. Що ми будемо робити далі, Паша? Ручки переносу огня Strike Industries G. Селекторний перемикач. Селекторний перемикач вогню. Під кутом 45 і 90 градусів на ваш вибір. Також сюди. Ремінь зрозуміло. База. Що за база? О, це прям моя любов. Паша, зніми, будь ласка. Strike Industries, кутова під 30, під нахилом в 30. Чого? 30 градусів. Градусів, да? Градусів. Під 30 градусів, ну прямо от люблю. От таким чином це буде виглядати на цівці. Клас. Що у нас ще, Паша? Так. Прицільні кутові засоби. Прицільні UTG під 45, тому що на нього зверху ми будемо встановлювати маленький Вектор оптик, що то у нас? Фрізбі, ні? Да. А, френзі, ні, не фрізбі, френзі. Френзі, ти ж фрізбі. Що ще з цікавого? От, планочка, пікатіні, кутова планочка. Кутова, а ми що, будемо... Чи коліматорна? Призматична, а маленький, коліматор буде під 45. А, ну це вже потім, да? Це да. Не встановлюємо зараз. А, окей. Оптичний приціль, ні? Оптичний, ні. А це що? Это фонарик. О, лихтарик. Фонарик. Ну, максимум минималист, но при этом рабочая, ну, типа, машина, угу. Так скажем, сделаю. В якості резюме. Особисто для мене це рішення, ну, такое себе, зважаючи на те, що передбачається, що ви його будете регулярно знімати, встановлювати, блін. Як по мені, варіант неочевидний. Все інше, гвинтівка зроблена крепенька, збітенька, питань до неї не виникає, окрім вартості. Ну, дороговато. Ну, дороговато. Скільки там? 105, це скільки? Скільки там 87500. 87500. А, ну тоді не дороговато, тоді вважаю так, як в Європі майже. Скільки? Джі, умнож, будь ласка. Зараз сам. Кажи. Ні, все, сел. Там щось в Європі він коштує 200, умнож на 41.
41 на 200, ну, 86 з копійками. Як в Європі. Все, плакати об этом не будемо. 200 за гвинтівку з 11 стволом, з поршньовою. Тімні. Надо ж так опозориться було, ти розумієш? Ну, скажуть, дістань, нудний, ще й не розбирається. Да, ну дістань, подивись на нього. Ні, розумієш? Ну, так. І амбідекстерний. Амбідекстерний. Тож, всі так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я перше час хотів купити і Vision 19,5. Угу. Коли я нарахував, що буду так поставити. Вийшло дорожче. Дорожче. Да. Все. Отже, в принципі, коротше, пишіть, що ви думаєте. Власник не просто придбав її емоційно, він порахував і зрозумів, що для нього от в такій компоновці вона буде доцільною, правильно? І до того, що вона поршнева. Ваше враження прошу в коментарі. Якщо я про щось забув, пишіть. Якщо щось я по безтолковості не зрозумів, як це має працювати. Знову ж таки, пишіть, підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки, не шкодуйте, а то, що так як-то з лайками останнього часу жиденько. Все рівно, всіх вас, всім дякую за перегляд, коментуйте і пишіть, що ви думаєте про Flarm.